Вже цієї суботи на телеканалі «Телевсесвіт» у ранковому ефірі на вас чекає багато цікавинок. До нас завітає актор театру та кіно Олександр Жеребко. Розкаже про своє нове відео. Дует «Сестри Тельнюк» запросять нас на свій концерт, який дізнаєтесь вже у програмі. А талановитий співак-музикант Влад Карасчук зачарує усіх нас своїм голосом. Не пропустіть, вже цієї суботи о 9-й годині ранку. Ранок на телевсесвіті, не пропустіть!